Доброго ранку всім нашим глядачам. Ану, вгадуйте, що помінялось. Ну, те, що пси тягнуть, то зрозуміло, що не помінялось. Особливо Балу. Балу, йди сюди. Йди сюди. Давайте, вгадуйте. Я вам даю ще 5 секунд. 3, 2, 1. Все правильно. Собаки були на грумінгу. Прошу, вам ремо свій хвіст. Хтось сказав, шикарний. От в нього ще шикарніший став хвіст. І Балушка. Який він красивий. Я вам потім їх ближче покажу з дому. Вдома зблизька покажу, точніше. Зараз тут, бачите, йдемо. Я трохи захекалась. Та й вони трохи вже хекають. Вже трохи жарко у нас на вулиці. Пізно сьогодні з ними вийшли. Десь в 7 з копійками. Зазвичай 5 з копійками, 6 вже собаки вигуляні. От, можете побачити зі сторони. Так, Балу, відходимо від того ящика. Ні-ні-ні, друже, я вже знаю. Ні-ні-ні, давай, хай та твоя краса збережеться хоч на день. Лапи, звичайно, грязні, то таке, лапи зараз помиємо, будуть чисті. Ремонт вилізе. Але вони не линяють так, як линяли. Яка в них шерсть красива. І з того всього, що ви думаєте, хто себе поводив нормально, а хто не дуже? Ні, не Балу, ви не вгадали. Балушка, як виявився, золотий пес. Слухняний, чемний. А Ремус, казали, що то дуже невихована собака. Я би навіть не сказала, що Ремус невихований пес. Стояти, стояти, Ремус, повідок совається, стій. Зараз ми Ремуса йдемо трошки ближче. Одну секунду. Як виявилося, Ремус трошки був нехороший пес. Так скажемо, лагідно. Не хочу на нього наговарювати. Ну, він себе поводив так, як справжній лідер і вожак. Йому до одного місця те, що там його хотіли чесати, купати. Він собі знає своє, він і так чистий і красивий. Правда, Ремус? Каже, клав я на вас, на ваш грумін. Каже, ну і що, що нас завезли? Ну і що, що нас дали нормальним людям, що нас почесали? Як ми, каже, не хочемо чесатися, ви собі і так добре жили, вовки. Вони такі пахнющі, вони такі пухнасті. Я надіюся, що тої краси хватить хоч на трошки, що Балу не вивалюється мені знову до клятіні. Ну, але вони спортсмени, то головне, що вони вже не линяють і розчесані добре. Те, що там лапи, живіт трохи забрудниться, то таке, вони вже вдома самі мити, по мірі забруднені. Але так, як вони їх вчора гарно вимили, вичесили, я би вдома так не зробила. Треба компресора, щоб то все видувати. Йшли Ремус, йшли Балу. От такі в нас хлопчики-красавчики. Зараз вдома ще їм буду їсти давати, ще вам їх зазніму зблизька так. З різних ракурсів. Хлопці, от занюхали вже якусь сучку обою. От так мати кобелів. Сучка мені там простіше. Так, перемічуй, перемічуй. Ну все, пішли додому. І ось вам собаки зблизька. Дивіться, лапи, звичайно, що брудні. Зате дивіться, який стан шерсті. Пам'ятаєте, яка Балу була жопа? Зато тепер який він красавчик. Градієнт такий переливається шерсть в нього. Він же, звичайно, зранку постарався в клумбі трошки. Але то нічого. І дивіться, який Ремус. Ремус в кадр йде. Ой. Ремус, обернись, Хась. Дивіться, який красавчик. Теж якийсь стан шерсті. Така м'ягенька шерсть, так? Ремусочок. Ремус. Красавчик. Просто красавчик. Не описати словами, який ти гарний красик. Балу, ну що ти знов за своє? Ну зробили з тебе людину, а ти подивись. Дивися на нього. Ремус молодець. От такі в нас новини. Щось хоч хороше серед того всього, що відбувається. Ви там багато в коментарях пишете, що знімайте далі, знімайте. Я так і буду надалі знімати своїх собак. Тому що я вважаю, що вони як і мені піднімають настрій, так і піднімають настрій трішки людям в такий важкий час. Дякуємо вам всім за перегляд. Будемо і надалі радувати вас нашими відео. І ділитися всім, що стосується собак. Ремус, що там, комар вкусив? Як я завжди кажу, бережіть себе, бережіть своїх близьких і рідних. І миру нам усім. А ми йдемо снідати. Гарного всім дня!